подкаст «Відбудова» від аналітичного центру «Вокс Україна». Ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити успішну відбудову України після перемоги і стійкість України зараз. Мене звати Ксенія Аликанкіна, я працюю в проєкті «Індекс реформ» «Вокс Україна». Сьогодні з нами Ольга Кошарна, кандидатка хімічних наук, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України». Пані Ольго, вітаю. Добрий день. А зараз у нас важка ситуація з енергетикою, дуже багато теплової енергетики постраждало, дуже багато гідроенергетики постраждало. Що відбувається з ядерною енергетикою? Чи вона в безпеці, чи існують ризики, що Росія буде обстрілювати наші атомні станції? Ризики існують. Я хочу нагадати, що в листопаді 22-го року, коли відбувся перший класичний блекаут, коли об'єднана енергосистема України розвалилася на декілька підсистем, це відбулося тому, що одночасно влучили в трансформаторні підстанції видачі потужності всіх АЕС на підконтрольній території. І тому енергоблоки були зупинені, аварійна зупинка була, і одночасно з енергосистеми 7 тисяч мегаватт випало, і тому відбувся оцей класичний блекаут. Тому я не виключаю, що російські військові будуть обстрілювати трансформаторні підстанції АЕС. Поки що в цьому році, в минулому, вони цього не робили, але я не виключаю, і це робити вони будуть в осінньо-зимній період, на мою думку. Це, схоже, відбувається Запорізькою атомною станцією, так, коли інколи з'являються новини, що там обстрілюють лінії енергопередачі на станції, українські енергетики відновлюють ці лінії, тобто інші станції теж можуть з таким зіштовхнутися? Не зовсім. На сьогодні ЗАЕС всі енергоблоки перебувають в стані холодної зупини. Тобто вони не виробляють електроенергію з вересня 22-го року. І коли обстрілюють лінії електропередачі, втрачається енергопостачання для внутрішніх потреб, так зване, тому що працюють насоси, системи безпеки. І якщо АЕС не виробляє електроенергію, вона споживає з об'єднаної енергосистеми через дві лінії електропередач зараз. Із чотирьох високовольтних 750 кВт залишилась одна ЗАЕС підстанція Дніпро на контролюваній території, і резервна лінія 330 кВт Запорізька теплова, яка поряд ЗАЕС підстанція Феросплавна. Тому, коли після обстрілів пошкодженої лінії електропередач системи безпеки на ЗАЕС працюють на резервних дизель-генераторах. Це теж небезпечна ситуація, тому що дизель-генератори можуть відмовити, розумієте. Але найбільш небезпечно, коли енергоблок працює, як це було, наприклад, в серпні 22-го року наприкінці, коли теж аварійні зупини енергоблоки, енергоблок 5 та 6 працювали тоді. І навіть тоді експерти ми казали, що необхідно було з моменту окупації переводити енергоблоки в холодний зупин, коли ще керівництво українське контролювало персонал ЗАЕС, щоб забезпечити більш безпечний стан перебування. Але міністр енергетики, він казав, що ми експортуємо електроенергію, так і було, до речі. Ми енергетичний хаб Європи і так і інше. І регулятор, на жаль, державний регулятор ядерної радіаційної безпеки, державне регулювання, не зробив необхідних в рамках законодавства кроків, щоб наполягати на переведенні в холодний зупин цих енергоблоків. Тому ситуація така. Зараз те, що у нас графіки вимкнення світла, це пов'язано з тим, що на АЕС закінчуються паливні кампанії. Раз на рік треба перезавантажувати свіже ядерне паливо, додавати і вивантажувати відпрацьоване. Тому це обов'язково треба зробити влітку, щоб на осінньо-зимній період вони працювали, як минулу зиму, на повну потужність.
А ви сказали, що в 22-му році були блекаути через те, що атомні станції обстрілювали трансформатори. Якщо буде така ситуація знову, наскільки це небезпечно для українців? Чи є ризики якихось витоків? Чи встигнуть наші енергетики можливо заглушити станції? Тобто, чи якийсь план дій, от якщо буде таке знову? Ну, після блекауту та в листопаді 22-го експерти-атомники, які не працюють в енергоатомі, разом з Укренерго, системним оператором, вони розробили алгоритм підготовки енергосистеми України до ракетних обстрілів. Тобто, ну, зрозуміло, що Головне управління розвідки теж там брало участь. Тому що коли взлітають ці Міги, там, Су і таке інше, Сенгельс, там, є час підготувати. Я не буду, вони мають патент, але більше класичного блекауту не було, тому що вони готували енергосистему. Що стосується витоків, ну, якщо відбудеться, наприклад, обстріли трансформаторних підстанцій видачі потужності при роботі енергоблоків, то енергоблоки автоматично зупиняються системами захисту. Це декілька систем там, і це все відпрацьовано вже. Але проблема в тому, що відповідно до законодавства треба перевірити потім. Тобто не можна після зупинки енергоблоків знову виводити його на потужність без перевірки всіх систем. І це потребує часу. А от на вашу думку, наскільки ядерна енергетика для України зараз оскільки вона має бути ключовою, зараз кажуть про диверсифікацію, що нам треба розвивати якісь різні генеруючі потужності, можливо, маленькі, тому що їх важче пошкодити. От на вашу особисту думку, ми маємо спиратися на ядерну енергетику і будувати два додаткові блоки. Чи можливо ці кошти краще вивільнити на те, щоб якусь розподілену потужність будувати? Ну, в зв'язку з надзвичайною ситуацією в енергетиці зараз. Я вважаю, що розпочинати під час війни великі проекти, які потребують великих капітальних вкладень, недоцільно. Тому що треба тактично мати план там вижити в осенньо-зимній період цей, наступний і таке інше. Бо те, що Енергоатом просуває ідею добудови ХАЕС там 3-4 з російськими реакторами, які мають купляти там в Болгарії, і вони будуть видавати електроенергію років через 5, а це дуже великі кошти. І я вважаю, що це недоцільно. І треба зараз спиратися на децентралізовану генерацію, співпрацювати з органами місцевого самоврядування і громадами під конкретні проєкти, щоб такі створювати острови, енергонезалежні острови, як, наприклад, в Хмельницькому, в Тернополі, в Житомирі. Тобто або газотурбінні, газопоршневі установки для теплокомуненерго місцевих, спиратися на паливні ресурси регіонів, наприклад, торф, відходи від сільгоспвиробництва, біогаз, солома і таке інше, вугілля. Тому що зараз питання не планів і не енергетичної реалізації енергетичної стратегії до 50-го року, яка була узгоджена і прийнята в 23-му році. Ми не знаємо, що буде після перемоги, яка буде структура економіки, скільки населення залишиться в Україні. А треба прогнозувати мікс, оцей енергетичний мікс треба прогнозувати на підставі економічних прогнозів. Тому я не розумію дії уряду. Я не розумію, чому Міністерство енергетики підтримує ці божевільні проекти з будівництвом нових блоків. Тому що практика показує, наприклад, на розвинених країнах, так, що будівництво 10 років. І треба пройти все ще процедури паперові. Розумієте, я як колишній регулятор, я працювала при регулюючому органі України, довго була радником і член колегії, це такий, до речі, орган. І тому я знаю всі процедури,
що незалежний регулятор має контролювати свого ліцензіата на «Екоенергоатом» та інших ліцензіатів, бо не тільки на «Екоенергоатом». Угу. Він єдиний, хто експлуатує АЕС. А є ще поводження з радіоактивними відходами, є медицинські заклади, які використовують джерела ізотопного випромінювання для лікування і таке інше. Тому я вважаю, що те, що зараз відбувається, ну, я не розумію, як регулятор, я не розумію, це не державницька позиція. Ні у міністра енергетики, ні у «Енергоатома». «Енергоатом», наприклад, є такий приклад, уряд США подарував 7 лютого 2023 року вже була така установка газотурбінна на 24 мегаватта, і міністр вирішив, що цю установку на газі буде встановлювати «Енергоатом». Більше року вони встановлювали цю установку, і от вчора виявилося, що зима закінчилася, вони тільки навесні щось там приєднали. Розумієте, нормально говоря, це 2 тижні треба для установки такої, приєднання до мережі. І тому я вважаю, що цей менеджмент, він не здатний реалізовувати великі проекти, які требують дуже гарної і ретельної координації робіт. Ми, мабуть, всі чули, що атомна енергетика найдешевша, коштує там копійки. Чи є можливість робити якісь маленькі атомні станції, щоб диверсифікувати виробництво, щоб виробляти на них цю дешеву енергію? Чи це дуже наростить її вартість і це не має сенсу? По-перше, ми маємо блоки, які залишились нам спадок від Радянського Союзу, і там не було такого фонду по зняттю з експлуатації, куди насправді в кожній державі розвинутий є такий фонд, і з першого кіловата йдуть такі відчисляються в цей фонд. Це по-перше. Тому це є такий міф, що вона дешева. Так, собівартість десь 1 гривна 40 копійок. Але це без того, що потім буде перероблятися паливо. Це те, що буде виробництво зараз. Чи це з врахуванням зберігання відпрацьованого палива, поводження з відходами, бо є ще фонд поводження з радіоактивними відходами, який теж поповнює «Енергоатом» щорічно. Це в собівартість входить. Я вважаю, що майбутнє розвитку ядерної енергетики в Україні – це будівництво малих та середніх реакторів. По-перше, вони більш маневрові. Є до 80 проєктів в світі. І зараз вже Білла Гейтса там на Натрії реалізується проєкт. Піонером серед держав є Канада, бо вони мають північні території, які теж страждають від того, що туди дуже важко доставляти паливо дизельне там декілька місяців. І вони вибрали 3 технології малих модульних реакторів, різні, бо є там водовідні, охолодження розплавленими солями і таке інше. І вони на рівні держави прийняли програму, і перший енергоблок вони ведуть в експлуатацію у 28-му році. У нас є час спостерігати, аналізувати і вибирати реакторну технологію, але не під час війни. І теж дотично до цього, на вашу думку, який відсоток в енергетики має бути ядерна енергія, а який інші, може, більш маневрові потужності? Я за те, щоб ми виконували Паризьку угоду щодо збереження клімату. І мікс, який, наприклад, був в Україні, він такий здоровий. 50% атомна енергетика, яка в процесі експлуатації там не виділяє парникових газів. Гідроенергетика десь 8% і десь 10-12 зараз відновлювальні джерела енергії. І у нас десь щось там 25, оце були вугільні ТЕС. Тобто, на мою думку, найбільш такий перспективний розвиток – це мікс
мікс між ядерною енергетикою і на відновлених джерелах, плюс гідроенергетика, яке, наприклад, гідроакумулюючі станції, вони виконують маневрових потужностей роль. І обов'язково ці промислові накопічувачі для того, щоб балансувати об'єднану енергосистему. Зараз чому у нас така ситуація? Тому що гідроелектростанції, вони виконували роль маневрових потужностей і підключалися на піках споживання. А от що нас тепер, оскільки, знову ж таки, повертаючись до того, що зараз нас ГЕС, здається, Дніпро-ГЕС зруйнована фактично, якраз Запоріжжя, тому це моє рідне місто, і, здається, ще інші ГЕС обстрілювали. Тобто тут є втрати, в нас дуже великі втрати по ТЕС. От що нас очікує взимку, коли, навіть якщо ми будемо мати атомну генерацію, як часто будуть відключення через те, що атомна не гнучка? Ну, за повідомленнями «Укргідроенерго», 45% потужності гідроелектростанції теж пошкоджено. І скільки можна відновити до осені, невідомо, тому що це зараз закрита інформація. Ну, треба готуватися до найгіршого, з моєї точки зору. Мій життєвий досвід каже про це. Я, наприклад, своїх сусідів готувала влітку 22-го року. У нас будинок повністю на електропліти, так і інше. І тому вони заздалегідь купили туристичні плітки, газові балончики, ліхтарики там. І генератор ми купили, бо у нас об'єднання співвласників житла. І ми купили генератор, і навіть під час, коли немає світла, у нас працює один ліфт з трьох. Так, треба готуватися до найгіршого. З того, що я відчуваю, із інсайда, який я знаю, і я читаю колег, наприклад, Коваленко з Ясно, так? На мою думку, якщо 4 години на добу буде світло, то це за щастя можна вважати. Ну, на мою думку, найгірше – це ж з опаленням. І в окремих містах, таких як Харків, тому що теплоелектроцентралі 5-6 зруйновані, Зміївська ТЕС, а Харків – це велике місто. І теплоелектроцентралі, вони когенераційні установки, вони виробляють не тільки електроенергію, але й тепло. От з теплом я сподіваюся, що наші ТЕЦ відновить там. Вони постраждали дуже сильно в 22-му році, наприклад, ТЕЦ-6, біля якої я мешкаю. Тобто, от це така проблема. А от, наприклад, в зоні ядерних станцій, там, умовно, 30-кілометрова зона, раніше там були зменшені тарифи навіть на енергетику, там буде краща ситуація, тому що це поруч? Ні. Вони отримують електроенергію від оператора системи розподілу, а електроенергія від атомних електростанцій, вона в об'єднану енергосистему. І з об'єднаної енергосистеми вже розподіляється там через оператора системи розподілу і таке інше. І ще в мене питання. Можливо, ви знаєте, що відбувається з промисловістю? Наскільки їх обмежують зараз в постачанні енергії? Наскільки вони, можливо, навіть взимку, чи зможуть вони зберегти роботу? Хто в першу чергу буде отримувати електроенергію? Чи населення, чи промисловість? Ну, це я не знаю точно, але я бачу, що, наприклад, якщо промисловість закупляє імпортує електроенергію з європейських країн, то там є якісь там привілеї. От. Тобто, це по-перше. По-друге, промисловість вже почала розуміти, що треба розраховувати тільки на себе. І вони встановлюють або потужні дизель-генератори, або сонячні станції. Тобто, промисловість зараз реалізує такі невеликі для власного споживання проекти, і не тільки там дизель-генератори, а от іменно такі вже на газі, сонячні, вітрові і таке інше. Я думаю, що вони зацікавлені в тому, щоб отримувати прибуток і зберігати робочі місця для людей. І ще в мене теж таке вже, можливо, ближче до кінця питання про гармонізацію нашої енергосистеми з європейською енергосистемою. Як ви думаєте, як це вплинуло на нас? Чи додало нам це стійкості? Чи зможемо ми зимою гарно цим скористатися спільними лініями електропередач? І
дотично, що нам потрібно зробити, щоб вступити в ЄС в енергетичній сфері, можливо, м'якіше, яке законодавство підготувати, можливо, які потужності, що змінити в енергетичній системі, щоб ми інтегрувалися в ЄС? Ну, безумовно, після синхронізації нашої енергосистеми з європейською, ми зараз імпортуємо 1700 мегаватт. До 34 мільйонів кіловат-годин на добу буває. Але це не дуже багато. Якщо враховувати, що от прем'єр-міністр це озвучив, що ми втратили 9 тисяч гігаватт. 9 тисяч гігаватт – це як 9 великих енергоблоків ВВЕР-1000, розумієте? У нас 15, ну, з урахуванням ЗАЕС, на ЗАЕС 6 тисяч мегаватт. Тобто 1700 мегаватт. Зараз йдуть переговори збільшення оцього перетину для імпорту. Ну, максимум це буде 2200. Ну, це не рятує нас, розумієте, не врятує. І зараз ми імпортуємо дуже багато. Але і сонячні станції інтенсивно зараз працюють. І ми втратили електростанції, вітрові, наприклад, і сонячні на окупованих територіях Херсонщини, бо там вітрові були, цей парк. Що стосується законодавства, то я брала участь в моніторингу, наприклад, як ми виконували договір щодо асоціації, так, ну, треба, важко казати, бо енергетична стратегія України до 50-го року, вона закрита. Я не зрозуміла, за яких таких вообще причин, тому що це по-перше. По-друге, є проєкт такий національний плану клімату та енергетики. От. Але, на мою думку, ще зарано щось планувати. Зарано проблема номер один – вижити зиму 24-25, зиму 25-26. І, на мою думку, ще треба 26-27 думати. Що можуть громади робити конкретно в себе для того, щоб встояти і пройти зиму якнайлегше? Ну, по-перше, вони мають розробляти проекти з врахуванням особливості свого там регіону або громади, так, і, ну, от, по-перше, отримувати від уряду США когенераційну установку, як це було в Хмельницькому, в Тернополі, Житомирі, і передавати на баланс теплокомунальну енергію. Це дуже швидко все встановлюється. Але стимулювати якісь проекти для бізнесу, наприклад, щоб бізнес для власних потреб використовував місцеві енергоресурси там, або відходи від сільхозвиробництва, біогаз і таке інше, торф. І є проекти, до речі, наприклад, Південтеплоенергомонтаж в Бучі, є підприємство, яке виробляє котли на соломі, наприклад. І вони теж от для селищ якихось невеликих, і це достатньо для забезпечення електроенергії, теплом цих селищ. Тобто вони знають особливості своєї громади і тонкощі якісь, і можуть вони звертатися, зрозуміло, до Міністерства енергетики, який координує фонд підтримки енергетики України з донорських коштів. Там, на мою думку, зараз 450 мільйонів. І краще оце роздавати ці кошти під конкретні проекти громад, вже розроблені от з цього центрального фонду. А як ви думаєте, підвищення тарифів, воно сприятиме от розвитку таких технологій, чи це просто буде можливо, ну, ці гроші підуть в нікуди, грубо кажучи? Ні, ну, ці гроші підуть Енергоатому, перш за все. Справа в тому, що різниця між тарифом 2,64, який був, і риночним тарифом на електроенергію, от це компенсував для оператора розподільних мереж і от електрозбитів там, саме на Енергоатом 85%. Тобто він за минулий рік заплатив з доходу загального свого за продаж електроенергії 124 мільярди. А взагалі Укргідроенерго теж 15%. От, це такий спеціальний обов'язок. Ну, це не нормально, це не ринок. Розумієте? Тобто промисловість, вона купляє електроенергію за ринковою ціною, а у всьому світі ті, хто більше купляє, ті менше платить. А це от сприятиме тому, що буде залишатися більше у Енергоатому,
І він це для розвитку якогось, але не на будівництво великих блоків має спрямовувати ці дивіденди, хай платить Кабінету міністрів там, або Кабінет міністрів щось таке, якусь постанову веде, щоб там обов'язково там зобов'язати. Енергоатом має ліцензію на виробництво електроенергії, він може будувати якісь інші установки, невеликі. Я пам'ятаю, коли в Криму передала йому на баланс вітрову установку до Нузлаві. Він зробив ремонт, а потім анексували Крим. Тобто він вклав кошти в вітроустановку, і він плани мав, наприклад, на сонячні електростанції, бо є такі, такі місцевості біля АЕС, і там немає мешканців, і був сонячку такий проєкт у них був. Тобто вони планували розвивати сонячну енергетику. Хай розвивають альтернативну також. Чи може бути так, що це підвищення цін, воно сприятиме зниженню споживання і більшій економії, і меншим відключенням? Ні, на відключення це не вплине, на жаль. При ситуації таке катастрофічне руйнування генеруючих потужностей, на жаль, не вплине. Дякую. Це був подкаст «Відбудова». Сьогодні в нас була в гостях Ольга Кошарна і я, Ксенія Аликанкіна. Почуємося.